Російські війська обстріляли Очаківську громаду на Миколаївщині. Подробиці далі. Побиття, катування струмом та примусове співання гімну Росії. Про півроку полону розповіла медикиня 36-ї бригади. Розрахований на 12 тварин. У Миколаєві волонтери встановили будиночок для безпритульних котів. 13 липня орієнтовно о 22:09 російські військові завдали артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. Поранених та загиблих серед людей внаслідок військової атаки немає. Про це повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, день 13 липня та ніч 14 липня минули без обстрілів. Житель Миколаєва, передовий авіаційний навідник, старший лейтенант Сергій Танасов, протистоїть російським військовим на півдні України. Напередодні Дня українського миротворця він розповів кореспондентам Суспільного про участь у миротворчих місіях та про те, як цей досвід допоміг йому у захисті України від агресорів. Перша миротворча місія, каже Сергій, була в Іраку. Йому тоді було 20 років. Це у 2004-му. Далі – Ліберія, 2008-2010, Косово, 2012-2013. Всі різні місії, дуже відрізняються одна від одної. Якщо місія в Іракі була дуже наближена так, до бойових дій, бо вони там були насправді. То місії, наприклад, в Ліберії – це суто гуманітарні місії. КФОР було дуже цікаво, тому що в Косово ми працювали з різними контингентами іноземними, з військовими з НАТО дуже співпрацювали так тісно. Менш ніж через рік після повернення з Косово, навесні 2014-го, Сергій разом з іншими бійцями 79-ї аеромобільної бригади вирушив на адміністративний кордон з Кримом. Хоч тоді, коли я був на Чангару, мені телефонували, тоді теж збирався 56-й вертольотний загін, очередна ротація була, і мене кликали на збори, щоб я ще раз в Африку полетів. Але я відмовився. Розумієте, коли в роті тільки два сержанта, які десь були, я і Саша Кіріченка. І багато молодих хлопців, хто контракт підписували. У кожній миротворчій місії, говорить Сергій, отримав певний досвід – бойовий, гуманітарний, парамедичний, що допомогло у боях проти російських військових. Після перемоги, каже, треба буде поставити на кордоні з Росією закордонних миротворців. Тому що нам треба буде трохи розгрузити армію в плані чисельності, бо зараз дуже багато людей призвано. І гарантом того, що не буде знов перетину, це вже будуть миротворці. Сергій Танасов говорить, що бажав би, аби не ООН формувала ці миротворчі сили, а представники коаліції, яка підтримує Україну. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Щодня там з вулиці, з подвір'я того СІЗО було чутно крики. Як і чоловіків, так і дівчат. Тобто вони знущалися, вони намагалися якусь інформацію з них, мабуть, витягнути. Хлопці кричали, не треба, я не знаю, пожалуйста, пожалуйста. Постійно були ці крики. І це було найважче, тому що ти знав, що це українці. Навіть хай не з моєї бригади, але це ж українці, і дівчата кричали, а ти сидиш і нічого ти не зробиш. Після 12 квітня 2022 року, коли Руслана разом із сотнями посестер та побратимів потрапила в полон, жінку перевозили 4 рази. СІЗО змінювались на колонії – Оленівка, Таганрог, Білгородська та Курська області. Там вже почалися допити, знущання, там побиття. Вони все говорили, ви нікому в Україні не потрібні. Так як я з Миколаєва, мені говорили, Миколаїв – це вже Росія, бери російський паспорт. Змушували співати гімн Росії. Оце
взагалі найтяжче було. Ще в Таганрозі, як тільки, по-моєму, в перший день, як нас туди заселили, сказали вивчити гімн, вивчити ото прапор їхній, герб, що воно все, все означає. Ну, це вже прям не пояснити, як тяжко було взагалі читати той гімн. Ну, я, мабуть, проплакала годину, поки я його то все читала. А потім кожного ранку і вечора ми його співали. І треба було не то, що співати, а кричати. Намагались впливати психологічно, били та катували струмом. Це був офіцер. Я навіть його обличчя тоді бачила, він його не ховав. Але я так зрозуміла, що він був або на алкоголі, або на якихось препаратах. Він на допит мене викликав. Спочатку так побив, а потім ще й струмом. У жовтні 2022-го Руслану з іншими жінками перевезли до Таганрога. Далі знов дорога. Говорить, до останнього не вірили, що їх везуть на обмін. Ми вийшли, відкрили очі, побачила чоловіка в бронежилеті з синьо-жовтою стрічкою. І він сказав, ласкаво просимо в Україні вирівняти свої спини. Коли ти 6 місяців про це кожного дня постійно думав, чекав, і нарешті це здійснилось. Після повернення – лікування та реабілітація, відпустка та повернення на службу, говорить, та сама рота і посада. Сумнівів, чи служити далі, не було. Пригадує перші важкі бої. Каже, було недостатньо досвіду. Досвід з'явився дуже швидко. Система добре пишеться на книжках. В реальності трішки відбувається по-іншому. Особливо, коли тебе там часу, то зовсім трішки. Ну, з'явився досвід, і вже на автоматі все відбувається. Руслана Нуца – кавалерка ордену за мужність 3-го та 2-го ступенів. Медикиня розповідає, стати військовою мріяла з дитинства та не шкодує про свій вибір. Нині відслідковує кожний обмін військовополонених та сподівається на скоріше повернення побратимів та посестер. Назарій Рубаняк, Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. На прийом до лікарів Червоного Хреста з Миколаївщини прийшла жителька Херсона Олена. Жінка говорить, отримала допомогу та необхідні ліки. Проблема в мене із судинами, проблема в мене з давлінням, проблема в мене з кишечником, з ногами. От, так що мені дуже добре допомогли. Є у нас лікарня, мені тут ближче. Да, мені тут ближче. І дуже чемно вони відносяться хорошо. Яка у вас ситуація зараз? Як часто чути вибухи? Як часто кожен день, день і ніч. Кожен день. І сильно. Лікарі мобільної медичної бригади приймають людей в одному із пунктів незламності міста. Вже в четверте сюди приходить В'ячеслав. Тут проблем багато. І кардіосимулятор стоїть вже, і артрит, ноги і руки холодіють. Та я хожу до місцевих, ну я вам скажу таку річ. У мене доктор, який ставив кардіосимулятор, він в кардіоцентрі, а зараз там побомбили і не знайдеш його. Понад 40 людей звернулися за допомогою до лікарів мобільної медичної бригади Червоного Хреста, говорить лікар Андрій. Допомогу ми надавали як сімейні лікові терапевти, інколи трапляється мала хірургія, грубо кажучи, якісь травми, повізи, осколочні поранення, які люди не лікували невеличкі. По факту найбільше роботи це як лікарі сімейної терапії, інколи буває потрібно проконсультувати з і скоригувати дози після вузьких спеціалістів. По ліках найбільша потреба – це препарати від тиску, препарати обезболюючі великі кількості, від алергії, шлунково-кишковий тракт. Ну, середньостатистично так само, як по Україні, але з урахуванням того, що у людей тут немає коштів і можливості попасти до лікарів вчасно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина.
В останній день заїзду в програмі англійська, танці та екскурсія. Склавши аркуші та пензлі, діти гуртуються перед викладачками танців. Вчитимуть рухи в стилі хіп-хоп. Наша ціль – відволікти дітей від реалій сьогодення. Ось, і дуже хочемо, щоб наші діти жили творчістю та розвивалися як зі спортивної, так і з культурної сторони. Одинадцятирічний Костянтин говорить, що раніше танцями не захоплювався, але сьогодні взяв участь у записі відео в TikTok з усіма іншими дітьми. Мені дуже сподобалось, як ми робили це. То дуже класно. Зазвичай в групі 25 дітей віком від 7 до 12 років, говорить кураторка проєкту Світлана Овчар. У нас працюють психологи, ми відвідуємо музей міста Миколаєва, ми відвідуємо зоопарк. В цій змії до нас приєдналися студенти Києво-Могилянської академії. От вони проводили заходи по вивченню німецької мови та української, а також англійської мови. Відео танців знято, легкий бранч з черешні та зефіру, і діти рушають на екскурсію до музею суднобудування і флоту. Після – обід. Заїзд триває 5 днів. Батьки приводять дітей о 10 та забирають о 16. На початку та в кінці заїзду з дітьми працюють психологи, організовуючи тренінги зі стабілізації, техніками дихання, релаксації, тілесними вправами, говорить психологиня Олена Максимова. Дітки приходять, відчувається напруга, відчувається, що в них є тривога, непевненість, страх. Але за допомогою нашої сумісної групової роботи вони відчувають полегшення, азарт, в них піднімається настрій. І вони готові працювати, вони готові гратися, вони дуже класно реагують, їм дуже подобається. За Костянтином прийшла мама. Жінка розповідає, як її сім'я переїхала до Миколаєва. Ми переселенці селища Лучих Миколаївської області. Втікали від війни, переїхали, були в Польщі, зараз в Миколаєві. Розбитий дом, сумимо хату. Потрапили в лагерь, побачили об'яву, що набирає дітей на цю зміну. Ми до цього отримали допомогу в ДОФІ. І відправили дитину, куча радості, много емоцій, зашкалює, дуже подобається, не хоче уходити з цього лагеря. Станом на 14 липня в таборі на базі волонтерського центру ДОФ перебували 102 дитини. Набирається наступна група, говорить Світлана Овчар. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Миколаєва Галина тримає свого улюбленця Костю. Каже, в неї в квартирі живе 10 котів і один собака. Костіку 22 роки. Я його в 2001 году подобрала, я ще тоді работала. Вот. Совсем маленьким, там косточки тоненькі, боже, нещастя таке. Підгодовує і вуличних котів. Каже, радіє, що тепер у них буде притулок, адже волонтери організації «Том і Джері» привезли облаштований самотужки будиночок. Його висота – 1 метр 20 сантиметрів, ширина – 1 метр 60 сантиметрів, розповідає волонтерка Ганна Скрипка. Галина Петрівна з цього двора, вона зателефонувала, що хтось з сусідів залишив біля мусорних баків якісь решти меблів. Ми приїхали, забрали, додали своїх. Ми зробили такий невеличкий домик на 12 кішок з відділенням для зберігання посуду. Ми зробили з ДСП і зробили зверху непромокаємий дах зі спеціального такого кришного матеріалу. Говорить, цей момент узгодили з головою ОСББ. Та хай встановлюють, звісно, раді Бога. А кось деяка там бідним діватися. Вони і так бідні. Всі повиїжджали, побросали. Я так думаю, що вони нікому не мішають, це раз. А по-друге, за животними треба дивитися. Зараз таке время, люди виїхали, оставили їх. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.